11 років надійності та відданості клієнтам. АЗК «Перон» святкує свій день народження. Нам 13 років! За цей час «Перон» став одним із лідерів нафтопродуктів міста. Заправляти лише якістю – основне правило автозаправної компанії. А запорука успіху – гарантувати клієнтам гарний настрій. До побачення, щасливої дороги, удачного дня вам. Компанія «Перон» заправляє своїх клієнтів високоякісним паливом і хорошим настроєм 24 години 7 днів на тиждень. А цього дня на знак подяки відвідувачам компанія подарувала святкові знижки. Доброго дня. Добрий. До повного. Друга дизель повний бак. Відпускаємо завжди, коротше, високоякісне паливо. У нас завжди преміум дизель і 95-й – це у нас прибалтійський. А 92-й і дізель звичайний, теж мозельський. Ну, клієнтів у нас дуже багато, ви бачите самі. Паливо у будь-яку пору року та у будь-якій кількості. Автозаправна компанія забезпечена власним автопарком бензовозів. А кожна партія пального проходить обов'язкову перевірку. Все, в них все подобається. Бензин, заправка нормальна, заправщики працюють хорошо. Дуже хорошо. Дівчата обслуговують прекрасно. Отличне обслуговування, хороше качество, все хорошо. Дешевше паливо і цей дешевше і якісне, і завжди хорошо, добре обслуговують, тільки завжди черги, тому що люди їдуть, багато людей їде, то через що черги. А так дуже вдячний. Да? Я спеціально заправився, що сьогодні скидка. Паливо на АЗК «Перон» постачають лише з перевірених заводів Білорусі та Литви. До нас і так хочуть їздити заправлятися, тому що. Во-первых, цена, качество, ну и обслуживание тоже свое дает. Топливо идет одно и то же, проверенных поставщиков. Если бы не было качества, вы не видели бы эту очередь. За 13 років напрацювань компанія «Перон» дивувала не лише якістю пального. На АЗК було чимало. І ще дрівки. Ой, радуйся, землесика! Конкурси із подарунками. Веселі герої, загадкові міми та шоу яскравих емоцій. Так лідер серед автозаправних компаній міста АЗС «Перон» зустрічала Всесвітній день сміху. Місто спалахнуло перонівськими вогнями з першими сутінками. Новорічні пісні, пуховики та санки. І це у червні місяці. Колектив автозаправної станції «Перон» радує своїх клієнтів новою по-справжньому літньою акцією. Не забували й відзначати оригінальні дні, обдаровуючи клієнтів призами. На риболовлю з якісним бензином та новеньким човном. Кльового-кльову бажає АЗС «Перон» своїм клієнтам та дарує цінні призи. Телекомпанія «Віка» приєднується до привітань. Бажаємо успіхів, процвітання та вдячних клієнтів. Дякуємо АЗК «Перон» за багаторічну співпрацю і участь у спільних благодійних проектах. Надалі ж компанія ще більше радуватиме клієнтів і розширюватиме свої можливості. А все задля зручності клієнтів.